здається, що це було вчора. Але насправді минуло майже 100 років з дня їх винайдення. Звукозаписуючі пристрої спричинили революцію у світі техніки. Це магнітофони. Вони мали багато назв – Дніпро, Олімп, Нота, Маяк. Але усі ми знаємо їх як бабіни. Першим повноцінним попередником катушкового магнітофона став дротяний пристрій, винайдений у 1925-му. Дещо пізніше була запатентована і магнітна стрічка. Сама ж технологія бобінних програвачів з'явилась трохи раніше, у 1920-х роках, а виробництво налагодили в середині 30-х. Першопрохідцями були німецькі фірми, що тримали лідируючі позиції аж до 1945 року. По закінченні Другої світової США та СРСР перехопили ініціативу, запозичивши у німців технологію виробництва. Перший виготовлений у Запоріжжі магнітофон мав назву «Весна-2», а збирався він на оборонному підприємстві «Іскра». Цікавий був тим, що наш бобінний магнітофон «Весна-2» був, можна сказати, універсальним, тому що він працював як від мережі, так і на батарейках, тобто був переносним. Більшість катушкових, або як їх ще називали, бобінних магнітофонів були стаціонарними. Виробників було безліч. Вони відрізнялись формою та розмірами. А найголовніша характеристика – якість звуку. Найкращим у радянські часи катушковим магнітофоном вважалась електроніка. Це магнітофон вищого класу. Був дуже дорогим, коштував майже 2000 радянських рублів. Це, по суті, половина вартості автомобіля. Але це дійсно магнітофон вищого класу. Дуже високої якості запис та відтворення звуку. У часи тотального дефіциту товарів катушкові магнітофони було важко придбати. Люди ставали в довгомісячні черги або навіть перекупляли. Плівки з хітами також були недешеві, тож меломани ходили один до одного в гості та перезаписували їх. Дехто навіть записував телепередачі. Ось у мене магнітофон був підключений до телевізора за допомогою спеціального шнура. У недільні ранки, якщо по телевізору починали показувати якусь цікаву пісню або концерт, одразу вмикався магнітофон і йшов запис. Мати вдома такий магнітофон прагнув кожен. Згодом бобінні магнітофони замінили касетники та музичні програвачі. Техніка розвивалась шаленими темпами. I'm a simple spy.